події в Україні та у світі дізнаєтеся в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. Стоп-матюк у Верховній Раді вирішили законодавчо боротися з лихослів'ями тими, хто ним послуговується, кого і як каратимуть. Канадський візит, про що домовився президент Зеленський у Торонто та чим запам'ятається зустріч. Крісла посіли на саміті у Брюсселі, обрали керівників ключових інституцій, кому яка посада дісталася і чим відомі керманичі. Ми не другий сорт. Ізраїль охопила хвиля протестів після вбивства поліцейським ефіопського підлітка. Країна паралізована. До яких дій вдається влада? Поки одні депутати четвертий тиждень намагаються вийти на фінальне голосування виборчого кодексу, інші реєструють нові законопроекти. Останній, що збурив монотонне життя парламенту, можлива заборона лихослів'я. Докладніше про депутатські ініціативи у матеріалі Ксенії Барвіненко. Четвертий тиждень ситуація в парламенті не змінюється. За трибуною стомлений доповідач зачитує кожну поправку до виборчого кодексу. У залі кількадесят народних депутатів монотонно озвучують свої зауваження. При цьому кожне голосування безрезультатне. Ми йдемо по тій процедурі, яка є, і ми сподіваємося, що до кінця наступного тижня поправки будуть розглянуті. Ми йдемо по повній процедурі і, відповідно, якщо будемо йти в тому темпі, в якому зараз, то є шанс розглянути. Доки в залі найактивніше працює лише система голосування Рада. У кулуарах тиняються поодинокі політики. Маршрут традиційний – від їдальні до дверей парламентської зали. Та сьогодні з'явилася тема для обговорень. У парламенті зареєстрували новий законопроект про дематюкацію. Автори пропонують заборонити лихослів'я в публічному просторі та цитувати сороміцькі слова у ЗМІ. Хоча ці табу вже прописані в низці українських законів. Це найбільш актуальний законопроект, який більше всього потрібен сьогодні українцям. Тільки цей законопроект треба зараз розглядати. Тому думаю, що треба виборчий кодекс перестати розглядати і вернутися до цього питання. Взагалі запитувати у співавтора цієї глибинної законодавчої ініціативи. Воно то смішно, але насправді сумно, бо коли люди дивляться на таку от, я навіть не назвуся сказати це терміном, законотворчу діяльність, отак от, знаєте, знецінюється парламент. А от деякі нардепи пропонують популяризувати українську лайку. Умовники, до речі, закликали українських громадян матюкатися українською, тому що насправді ж ті матюки, які в українській мові застосовуються, вони або російського, або тюркського походження. І є цілий словник, який, от коли я працювала на телебаченні, наші літредактори дуже популяризували і казали, що не можна казати оце слово, а треба його заміняти українським відповідником таким-то. А між розмовами та жартами про лихослів'я розгляд виборчого кодексу лише перетнув екватор. Нардепи пройшли майже 2800 поправок із понад 4500. Ксенія Барвіненко, Вадим Ривун, Вадим Свиридонов. Подробиці. Телеканал «Інтер». У ПАРЄ шкодують щодо рішення Верховної Ради відкликати спостерігачів за дочасними парламентськими виборами. Заяву президента Ліліан Марі Паскє опублікували на сайті інституції. Очільниця ПАРЄ зазначила, що асамблея відстежує вибори в Україні з 1994 року. Рішення скасувати запрошення напередодні ухвалив спікер Верховної Ради у відповідь на зняття асамблеєю санкцій з Російської Федерації. І свіжа інформація від соціологів. Агенція суспільно-політичних та комунікативних досліджень провела опитування. За їх даними, у Верховну Раду проходять 5 політичних сил. При цьому відрив між партією «Слуга народу» та опозиційною платформою «За життя» скорочується. Подробиці далі. За дослідженням, лідерами парламентських перегонів залишаються дві партії. Серед тих, хто голосуватиме та вже визначився з вибором, «Слугу народу» готові підтримати 39,3% респондентів. Опозиційній платформі «За життя» Юрія Бойка, Вадима Рабіновича та Віктора Медведчука довіряють 13,5% виборців. Третьою йде партія Святослава Вакарчука «Голос». У неї 8,5%. У «Батьківщини» Юлії Тимошенко майже 8%. І нарешті у «Європейської солідарності» Петра Порошенка 7,5% підтримки.
Мир та війна, несправедливі тарифи, жалюгідні пенсії та поверхневі реформи – це головні теми, які турбують жителів Луганщини. Про це вони говорили зі співголовою партії «Опозиційна платформа за життя» Юрієм Бойком. Докладніше про це далі. Робочий візит Юрія Бойко на Луганщину розпочався зустрічю з колективом Рубіжнянського картонно-тарного комбінату. Після запровадження торговельних санкцій підприємство опинилось у скрутному становищі, втративши 50% експорту. Прийняли санкції проти Росії, Росія прийняла санкції проти нас в ответ. І що вийшло? І підприємства такі, як ви, лишились ви. А при цьому ми продаємо в Росію, як країна, товарів на 3,5 мільярда доларів, а покупаємо на 7,5 мільярда. Людей турбують різні питання, та основною є тема війни та миру. Рада прийняла, да, порвану. А потім рік пройшов, як-то все забилось, а він до сих пор залишився. І ніхто цей питання не розуміє. Найбільший цинізм і преступление уходящей власти, то, что они воровали на войне. И когда стало ясно, что военный сбор тоже идет не армии, не солдатам, а идет, в общем-то, на карман, как говорится, естественно, в новом парламенте мы его отменим сразу. А далі зустрічі з викладачами і студентами евакуйованого Луганського медуніверситету, а також огляд реконструйованого міського парку. Вислухав Юрій Бойко і рубіжанців на центральній площі. Приїздом. Дякую. Будемо вас підтримувати з усіх сил. А людей турбують нагальні, прості питання. Дуже тяжко. Зарплати маленькі, дуже багато за комунальне ми платимо. Тому хотілося б, звісно, краще. Хоча б, щоб тарифи трохи менші були. Окончання бойових дій, так називаємо, там, війни, встановлення в відносинах з Росією, я думаю, теж всіх хвилює. Ну і мир, без всякої конфронтації. Після зустрічі короткий підсумок. Луганщині потрібен мир. Адже через бойові дії та санкції регіон втрачає промисловий потенціал та інвестиції. Пішов на вибори з позицією відмінити ті драконівські тарифи, які превратили людей в нищих. Ця позиція залишається і зараз. І ми не просто говоримо. Ми поїхали в Москву, в Санкт-Петербург, провели переговори з Російською Федерацією. І договорились о том, що газ, який поставляється в країну, буде дешевше. Після того ж переїзд у Лисичанськ. Здравствуйте. Відтак представники опозиційної платформи «За життя» покладають квіти до меморіалу загиблим воїнам і проводять зустріч із містянами. Ми не просто говоримо о ній на ток-шоу, в ефірах. Ми реально її реалізуємо. Мы на прошлой неделе председатель полисовета нашей партии уже провел прямые переговоры с непризнанными республиками и освободил первых пленных. До этого полтора года эта работа не велась. И потому что она была заблокирована прошлой властью. Им не нужны были люди, которые оказались в плену. И дальше мы будем продолжать прямые переговоры с непризнанными республиками, потому что мы должны договариваться и завершить это все мирным договором, восстановлением территориальной целостности нашей страны, возвратом этих территорий и людей в Украину. И мы для этого делаем все и будем делать. И дело не в выборах, а дело в том, что это наша позиция на протяжении всех 5 лет. Лисичанці ділятся наболілим. Света нету, дорог нету. Водоканал тоже не очень хорошо. Проблем много. Легче сказать, что вы можете назвать. Хороше, а плохого – все плохое. Наступним пунктом для Юрія Бойко є зустрічі з містянами Сєвєродонецька. Там говорять і про економіку, і про мир, і про війну. Зачепили також іще одну важливу тему – вугільна галузь. Політик пообіцяв після виборів зробити все необхідне для відродження шахт. Передусім відновити державну програму підтримки копалень. А вже завтра співзасновник опозиційної платформи «За життя» відвідає населені пункти на лінії розмежування. Юлія Жешко, подробиці, телеканал «Інтер». А в столиці сьогодні вирішували, чи проводити нове жеребкування для визначення позиції у виборчому бюлетені. Відповідний позов аграрної партії розглядав касаційний адміністративний суд у складі Верховного суду. Чому поліцейські вважають номери в бюлетенях неправильними? Про це у матеріалі. У кожної з них свій порядковий номер. Окрім назви поліцили, ця цифра – вагомий орієнтир у бюлетені. Відповідно до законодавства отримують її через процедуру жеребкування. Однак є й винятки з цьогорічних правил для виборів.
В даному випадку одна з політичних сил, саме рух нових сил Михайла Саакашвілі, отримала 22-й порядковий номер у бюлетені в обхід процедури жеребкування. А це, за словами представника аграрної партії, порушення закону України. На нашу думку, порушено принцип рівності усіх учасників судового процесу та надано перевагу одній партії перед іншими щодо визначення черговості у виборчому бюлетені. Оскаржували рішення ЦВК у касаційному адміністративному суді. За клопотанням представника аграрної партії до зібрання приєдналися і представники інших політичних сил. Апеляцію аграріїв підтримали і в опозиційній платформі «За життя». Не передбачено в цілому можливості включення політичної партії в бюлетень для голосування для без проведення жеребкування. Тобто фактично закон чітко визначає, що всі партії являються рівними, і для того, щоб визначити їхній порядковий номер в бюлетені, передбачена обов'язкова процедура жеребкування. Наскільки я розумію, політична партія «Рух нових сил» Михайла Саакашвілі включена до бюлетеню для голосування без проведення жеребкування. Представник ЦВК виправдовується. Не проводити жеребкування в ЦВК просто не могли, адже цього вимагає законодавство. А те, що до 21 партії приєднається ще одна, було невідомо. Центральна виборча комісія, дотримуючись вимог, здійснила відповідне жеребкування тих політичних партій, які станом на 25 червня, припинювальний термін реєстрації політичних партій, станом на 26 червня. У Центральної виборчої комісії підстав вважати, що є ще будь-яка політична сила, яка може бути включена до виборчого бюлетеню, у Центральної виборчої комісії не було. У ЦВК переконують, дати нові порядкові номери партіям означає додаткові витрати з бюджету країни. На сьогоднішній день, на 13-ту годину, на початок засідання судового, було надруковано 1 700 000 бюлетенів. Один бюлетень, ваша честь, коштує 5 гривень. На сьогоднішній день, як я довів до суду, це близько 10 мільйонів. Утім, за словами представника опозиційної платформи «За життя», Центральна виборча комісія порушила закон, а значить провести пережеребкування необхідно. Якщо Центральна виборча комісія не знала, як чинити 30 червня, яке ж рішення приймати, зібрала нараду і вислухала всіх учасників, вона в першу чергу повинна була дотримуватися принципів, визначених законом про вибори народних депутатів, де говориться про рівність всіх суб'єктів виборчого процесу. У підсумку суд переніс слухання справи на завтра. Оксана Григорєва, Леоніда Борін, подробиці, телеканал Інтер. Центральна виборча комісія напередодні зареєструвала кандидатами в депутати колишнього голову адміністрації Януковича Андрія Клюєва та відеоблогера Анатолія Шарія. Того ж дня люди, обурені таким рішенням, вийшли з пікетом на столичний Майдан. Учасники акції запалили фаєри та вимагали скасувати реєстрацію цих кандидатів. Центрвиборчком рішення поки що не прийняв. А ось голова Офісу президента України відреагував наступним чином. Хочемо зауважити, що екс-міністра економіки пана Порошенка та екс-першого віце-прем'єр-міністра з питань економіки пана Клюєва поєднують роки спільної роботи в уряді. Тому вважаємо, що всі вимоги мітингувальників слід направити до керівництва однієї політичної партії, яка зацікавлена в дестабілізації внутрішньої ситуації в Україні. Хочемо наголосити, що на сьогоднішній день відбувається активізація аудиту та діяльності пана Порошенка і його оточення щодо розкрадання бюджетних коштів. Правоохоронці розглянуть усі скарги про порушення виборчого законодавства. Кожен громадянин зможе подати звернення та перевірити його статус через веб-портал МВС України «Вибори 2019». Про це сьогодні заявили у міністерстві. Там також запевнили у політичній нейтральності правоохоронців під час виборчої кампанії. Міністерство внутрішніх справ, так само як координовані ним структури, підтримують кожного кандидата, народні депутати України і кожну політичну партію в частині реалізації ними свого конституційного права обирати і бути обраним. Ми не дозволимо нашим співробітникам десь відпрацьовувати в інтересах того чи іншого кандидата, того чи іншого, тієї чи іншої політичної партії в незаконний спосіб, здійснюючи, надаючи їм преференції. У канадському Торонто триває дискусія щодо стратегії змін в Україні. Там відбувається конференція з питань реформи, на якій присутній і президент Зеленський. Що в програмі і про що дискусії, знає Дмитро Онопченко.
Такі різні два дні. Ще на початку візиту, відмовившись від кортежу, Зеленський і нова команда гуляли вулицями Торонто. А на самом деле ми там не їдемо. Ми просто йдемо. Але сьогодні все за протоколом. Інший розклад, інший лук, офіційний костюм, хіба що селфі із канадськими українцями, які жодним протоколом не передбачені. І якщо напередодні дискусії були на рівні головних дипломатів країн ЄС, то сьогодні розмова більш предметна. І, зокрема, це розмова з бізнесом. Президент розпочинає свій день ось тут, зі сніданку з канадськими бізнесменами. Зеленського тут супроводжує і представляє міністр закордонних справ Канади Хрістя Фріланд. І з трибуни він пояснює, головне, для чого прибув сюди, це просити, щоб канадський бізнес прийшов в Україну. Інвестуйте в Україну. Це головна моя теза. Інвестуйте в Україну. Зараз для цього найкращий час, поки є ми. А ми лише на 5 років. Зеленський каже, що до економіки, то план вийти на 5-7% зростання за рік. А для цього необхідні реформи, і він готовий особисто гарантувати їх і забезпечувати. Також обіцяє змінити судову систему, корумпованість якої відлякує інвесторів. Зараз українській судовій системі не вірять ні суспільство, ні інвестори. За наступні роки ми це змінимо. Ми дуже хочемо це зробити. Наша команда уже готує для цього окремий план. Який саме? Розмову продовжать під час двосторонніх зустрічей. Із них складається програма сьогоднішнього дня візиту. Ну а в цьому павільйоні, його називають Ukrainian House, український дім, якраз і відбуваються предметні дискусії щодо вітчизняних реформ. І серед присутніх я вже бачив кількох міністрів уряду Канади, вітчизняних міністрів, фінансів, внутрішніх справ, а також впливових вашингтонських експертів. Економіка, енергетика, протистояння російській агресії, дуже багато дискусій і щодо держави у смартфоні, тобто технології для того, щоб зменшити бюрократію. По суті, це обговорення того, що зміниться зараз за нової владної команди. І який шлях реформ Україна вже пройшла. Сьогодні Україна стає таким успішним прикладом, яким чином можна швидко рухатися. Дуже важливо об'єднати навколо себе світову спільноту, тому що в першу чергу підтримати Україну, підтримати реформи, ну і саме головне захистити Україну від будь-якої зовнішньої агресії. Українська делегація покине Торонто сьогодні вночі за місцевим часом. Вже запросила Джастіна Трюдо найближчим часом відвідати Київ і пообіцяла під час його візиту теж оригінально відповісти на знак підтримки, який зараз зробила Канада, підсвітивши символ Торонто, знамениту телевежу, кольорами українського прапора. Із Канади Дмитро Ванопченко, Сергій Дубінін. Подробиці телеканал Інтер. Володимир Гройсман може бути призначений на посаду прем'єра новообраним парламентом. Про це заявив голова партії «Слуга народу» Дмитро Разумков. Проте він зауважив, що говорити про це до виборів немає сенсу. Давайте ми спочатку подивимося, що скаже по поводу всіх наших хотілок український народ 21 июля. И потом мы сядем с вами и посмотрим, кого, сколько попало в Верховную Раду. А исходя из того, кто попадет в парламент, мы будем смотреть, с кем нам будет по пути с принципиальной, базовой, идеологической точки зрения и тех, в первую очередь, ценностных барьеров, через которые мы никогда не приступим. Зробити українські автошляхи не тільки високоякісними, а й безпечними, обіцяє прем'єр Володимир Гройсман. На наступний рік уряд запропонує збільшити фінансування дорожнього фонду до 75 мільярдів гривень. Це на 20 мільярдів більше, ніж цього року. Оглядаючи хід реконструкції траси Київ-Чоп біля Житомира, Гройсман пообіцяв розпочати ремонт доріг і між райцентрами. Там планують зробити їх ширшими та будувати острівки безпеки для пішоходів. За 17-й і 18-й рік ми побудували в Україні майже 7 тисяч кілометрів доріг. Це дорівнює кількості за попередніх 10 років. Тобто фактично ми просто взяли достатньо серйозний темп. В цьому році, в 2019-му, ще збільшені видатки на будівництво доріг. І вони вже дорівнюють 56 мільярдів гривень. Це рекордна, безпрецедентна цифра, яка відповідає нашому плануванню. Небезпечна переправа місто селі Буштино на Закарпатті вже понад 10 років в аварійному стані, але ним щодня проїжджають тисячі автомобілів. Чим це загрожує, з'ясовувала Мар'яна Мартин.
Ветеран, так називають жителі Тячівщини, єдиний автомобільний міст, який сполучає центральну дорогу Мукачево-Рогатин через річку Тереблю у Буштині. Його звели ще 1956 року. Міст протяжністю майже 200 метрів не раз руйнували стихії та ваговози. Металева конструкція заввишки 6 метрів вже давно проіржавіла. На дорожньому покритті помітне місце залому опори. Тут постійно утворюються ями. Вібрує, там яма посередині, ні пройти, ні проїхати. Так страшно, що робити. Від 2006 року міст визнали аварійним. Сьогодні не те, що їздити, навіть ходити по ньому небезпечно. Однак щодня тут проїжджають тисячі автомобілів. Об'їзда нема. Нема об'їзда. Сюди не можеш попасти ніяк. Поряд з аварійним мостом вже понад 10 років будують новий. Новий міст вже побудували на 70% готовності, десь в ньому є, вкладені кошти в то, а ці кошти просто пропадають. А він на балансі облавтодора, гроші повинні виділятися з державного бюджету. До 2013-го виконали 90% запланованих робіт. З 24 мільйонів освоїли 22. Згодом фінансування припинили, а з ним і роботи. Цьогоріч у лютому кошти знову почали надходити. Однак добудувати міст так ніхто й не брався. З новими цінами, з новими розцінками ми відкоригували, подалися в експертизу. Чекаємо експертного висновку і після цього будемо подавати, об'являти новий тендер. За підрахунками чиновників, станом на 2018 рік, щоб завершити роботи, необхідно було понад 20 мільйонів. Коли будуть робити, хіба якісь поламається, то навіть тут будуть робити. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал Інтер, Закарпатська область. Олива розбрату – основа для виготовлення пальномастильних матеріалів стала причиною справжнього детективу на Дніпропетровщині, начебто. Працівники обласної фіскальної служби намагаються привласнити імпортовану базову оливу вартістю понад 7 мільйонів доларів. Мої колеги з'ясовували ситуацію. 29-річний Кирило Суворов перестав відповідати на телефонні дзвінки 27 травня. Родичі молодого підприємця навіть не підозрювали, що виклик Кирила до податкової оберниці зникнення молодика майже на місяць. Приїхала налогова поліція к ним домой. Искали Кирила. Кирил був зовсім в другому місці. Вони вместе з цим братом сіли, поїхали. Ну, я не буду утверждати, як там що произошло. Тобто вони його посадили в машину і увезли. Через два дні буквально приїхали к старшому брату и потребовали документы, паспорт и идентификационный код. На мои заявления, на заявление адвоката семьи относительно того, что предоставьте возможность пообщаться с Кириллом, в каком состоянии находится, то есть принуждали ли его каким-то действием или нет, отвечали категорически отказом. То есть, что с человеком, где он находится, это неизвестно. Дмитро – компаньон Кирила в бізнесі. Чоловіки разом керують компанію «Soft Oil». Дніпровська фірма підписала контракт на імпорт базової оливи, яку використовують для виготовлення паливно-мастильних матеріалів. Близько 11,5 тисяч тонн оливи прибуло до Миколаївського порту 21 та 23 травня. Їх успішно розмитнили. До бюджету підприємці сплатили понад 8 мільйонів гривень митного податку. За кілька днів Кирило Суворов зник. 29 мая я узнаю, що на груз був наложений арест суддєю Жовтневого районного суда города Дніпропетровська по ходатайству налогової міліції. О том, що в этом уголовном деле допрошен Суворов Кирилл как свидетель. По суті, это как рейдерский захват. Да? То есть человека изолируют из общества, куда-то его помещают, непонятно куда, подвал камеры, либо же, не знаю, другое какое-то помещение. И путем, не знаю, насилия психологического, физического, принуждают подписывать определенные документы. Дніпровські податківці діяли надзвичайно спритно. Для отримання потрібного рішення про арешт вантажу їм знадобилося усього доба. Головний аргумент у суді – згадана компанія має ознаки фіктивності. Втім, рішення про арешт суд ухвалив без жодних доказів. Дії податкової міліції в рамках цього кримінального провадження містять в собі низку порушень кримінального процесу.
В тому числі, по-перше, це відсутність доказів. Тобто будь-які заяви та клопотання, які подавалися до суду, вони містять лише твердження про те, якихось документів чи доказів на підтвердження цих твердження немає. Хлопці, якого майже місяць силою утримували в одному з таборів відпочинку міста, вдається вирватися з полону. Друзям та родичам розповідає, викрадення його організували працівники ДФС Дніпропетровської області. Зараз хлопець змушений переховуватися. Угрози були в мою сторону, угрожали мені. А хто угрожав? Сотрудники налогової поліції. Справа набула розголосу у місцевих ЗМІ. Та зрештою самі податківці не приховуючи утримували Кирила. Організатор викрадення Сергій Пеньков, перший заступник начальника головного управління ДФС Дніпропетровщини. Ми його могли вивезти куди-то і закрити, там, в підвал, що где-то. Но ми розуміємо, що це завтра, вот це все буде розворот в отношенні нас, що ми там його содержимо. Ми його просто сілим на одну із баз відпочинку возле міста Дніпра. І нікуди не прийде, просто він там живе. Ми намагалися особисто розпитати Пенькова про методи роботи обласної податкової. Однак далі прохідної ДФС пройти не змогли, навіть попри надісланий до установи запит. Ну, я доповів керівництву, і вони сказали, що ми в курсі цього. Ми направили в Київ, і без згоди Києва не можемо надати інформацію. Утримання проти волі Пеньков називає програмою захисту свідків. Проте ані ухвал, ані постанов і взагалі будь-яких згадок у документах по справі, де б ця програма згадувалася, немає. Держбюро розслідувань за фактом викрадення людини відкрило кримінальне провадження. З корисливих мотивів було викрадено керівника підприємства «Soft Oil». За поширеною інформацією його утримували у заміському будинку протягом 23 днів, після чого йому вдалося покинути місце незаконного утримання. Кінцева мета фіскалів, як з'ясували захисники, привласнення того самого вантажу базової оливи вартістю 7 мільйонів доларів. І спроби захопити товар тривають. Подано заяву до Державного бюро розслідування Миколаївського регіону, які зареєстрували кримінальне провадження за фактом перевищення влади або службових повноважень. На території, де олива нині зберігається, не минає й дня без візиту слідчих, прокуратури та податкової. Втім, на яких підставах і що саме за слідчі дії вони проводять, залишається загадкою для постраждалої сторони. Константин Рєдін, Вячеслав Никифоров, подробиці, телеканал «Інтер». Квартплата завищена утричі. Такі результати вибіркової перевірки Держспоживслужби на Полтавщині. Відомство проконтролювало тарифи на отримання будинків і прибудинкових територій. І тепер у ЖЕКах мусять зробити перерахунок. Ініціював інспекцію народний депутат та АВО голови парламентського комітету з питань соцполітики Сергій Каплін. Він наполягає на повномасштабному аудиті комунального господарства. Я негайно від імені комітету ініціюю розгляд питання про повномасштабний загальнонаціональний аудит формування платіжки на житлово-комунальні послуги. Ми повинні прибрати практику, коли через безпорадність українця, через нездатність, відсутність можливості захистити свої права в судах на місцевому і національному рівні, з нього забирають останнє. У центрі Харкова радикально налаштовані молодики сьогодні напали на представника політичної партії «Опозиційна платформа «За життя» Дмитра Святаша. Це сталося після запису його теледебатів із Костянтином Немічовим. Коли політики вийшли з телестудії, на вулиці вже чекали хлопці в спортивному вбранні. Вони закидали Святаша яйцями та облили заланкою. Побили шибки та порізали колеса автомобіля, на якому приїхали прихильники нардепа. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». Сам депутат має намір сьогодні звернутися до правоохоронців із заявою. Під'їхав білий мікроавтобус, тут вийшли вже більш взрослі мужчини, вооружені огнестрільним оружием. Двоє з автоматами залишились внутрі, почали розбризгувати сльозоточивий газ, роздали звуки вистрілів. Скоріше всього, це зв'язано з моєю політичною діяльністю. А учитывая те, що дважды за останню неділю було нападення на офіс Юрія Бойка, на которые национальная полиция, кроме как принять заявление, никаким образом не реагирует, я практически убежден, что мое заявление постигнет такая же судьба. Сьогодні міжнародний день відмови від пластикових пакетів. За даними ООН, щороку у світі використовують 5 трильйонів таких торбинок. При цьому 8 мільйонів тонн пластику щорічно потрапляє в океан, а це призводить до загибелі тварин. На сьогодні повністю відмовилися від використання пластикових пакетів 68 країн, ще 53 запровадили часткову заборону або податок.
Цього року день відмови від пластику відзначає і Україна. На столиці зранку влаштували акцію, люди патрулювали Дніпро та збирали сміття. А у деяких супермаркетах і з торгових залів вилучили усі пластикові пакети. Катерина Сривкова розкаже більше. Каяк, весло та коробка для сміття. Таке незвичне екіпірування в усіх, хто йде на воду. Многие люди даже наклониться не могут, да, для того, чтобы поднять то, что они бросили. Им тоже как бы неудобно. Поэтому это не вопрос удобности, это вопрос именно осознанности населения. Это люди говорят про экологичность, про прибирание, но мало кто это делает. Поэтому это как раз такая акция, которая практична, чтобы навчити і допомогти людям саме щось робити, не просто говорити. До акції долучилися майже 400 людей. Патрулювали Дніпро у пошуках сміття і знайшли чимало. Тут такі бутилки, банки, пластикові, стеклянні, все. Активісти здійснили 8 запливів Дніпром. Загалом назбирали кілька вантажівок непотребу. Не лишились осторонь і деякі столичні супермаркети. На цей день повністю відмовилися від пластикових пакетів та одноразових рукавичок. Скупитися у супермаркеті і при цьому обійтися без поліетилену цілком реально. На заміну звичайних пакетів тут пропонують ось такі паперові, а під час зважування етикетки можна наклеювати прямо на товар. Зазвичай такий супермаркет щодня використовує майже 20 тисяч одноразових пакетів. Розкладається такий непотріб більш ніж 200 років. Та й тоді, як вважають деякі науковці, поліетилен не зникає остаточно. Найгірше те, що вони з часом стають мікропластиком, потрапляють у нашу їжу, повітря, в наш організм, да, через воду, яку ми п'ємо. Проте у деяких відділах повністю відмовитися від пластику поки що не вдалося. Пока не найдена альтернатива в некоторых отделах, это, например, мясная продукция, весовая и рыба, потому что бумага там, к сожалению, не подходит. И также еще не найдена альтернатива для сыпучих, это сахар, гречка, мука. Люди инициативу підтримали, навіть усупереч звичкам. Незвично то, что нельзя завязать, потому что на кассе она будет выпадать. Так удобно. Як в Європі. За словами керівників магазину, щоб відмовитися від використання пластикових пакетів не лише на один день, а назавжди, необхідно кілька років. Проте, запевняють, це цілком можливо. Катерина Сривкова, Володимир Самченко, подробиці, телеканал Інтер. Українську вечірку провели в рамках 65-го кінофестивалю у Таурміні. У гості завітали легенди кіно та моди. Хто саме, як усе було, знають наші кореспонденти. В Італії на острові Сицилія триває 65-й міжнародний кінофестиваль «Таурміна Фільм Фест» – відомий європейський кіномайданчик. Свої роботи сюди привозять найкращі режисери світу. Серед них володар 3 Оскарів Олівер Стоун. Цього року він презентує фільм «Нерозказана історія України». Стрічка бере участь в основному конкурсі і просто в ці секунди її демонструють для журі. Щоб представити фільм, до Таурміни приїхала вся команда, яка брала участь у зйомках. Сам Олівер Стоун, Ігор Лапатьонок, Оксана Марченко та голова політради партії «Опозиційна платформа за життя» Віктор Медведчук. Він один із ключових героїв стрічки. Каже, фільм про непростий шлях до миру в Україні. І не випадково сам Стоун взявся за цю роботу. Человек, который понимает, что такое мир. А нам люди с пониманием мира в Украине очень нужны. Неймовірне місце, неймовірна природа, неймовірна погода. Я сподіваюся, що фільм, який зняв Олівер, стане таким вибухом і він буде сприяти зміцненню взагалі у людей відчуття того, що нам необхідний мир. Українська гостинність з італійським колоритом. В рамках фестивалю відбулася українська вечірка. Зіркових гостей приймало подружжя Оксана Марченко та Віктор Медведчук. До них завітали актори, режисери і знаменитості моди. Але справжньою зіркою вечірки став друг родини – італійський дизайнер сицилійського походження Доменіко Дольче. Дольче народився у Сицилії. Крім того, саме в готелі, де влаштували вечірку, багато років тому пройшов його перший показ моделей. Я маю можливість ділитися красою Сицилії з моїми друзями, і я цим неймовірно пишаюся. Сьогодні нас ждуть багато сюрпризів, тому що ми придумали для наших гостей, для режисерів, для актерів, організаторів фестивалю, наших друзів, щось особливе.
За кілька днів саме тут, на Сицилії, відбудеться модний показ Доменіко Дольче разом із Стефано Габана. А фестиваль триватиме до 6 липня. Ірина Розова, Наталія Шумакова, Андрій Кравець, В'ячеслав Нікіфоров. Подробиці телеканал «Інтер». Лідери Євросоюзу після триденного саміту марафону нарешті визначилися, хто очолить євроінституції. Провідні крісла отримали представники Німеччини, Франції, Італії, Іспанії та Бельгії. Хто ці політики і чого від них чекати Україні, розкаже Олена Абрамович. Лідери Євросоюзу нарешті дійшли згоди в розподілі основних посад. Хоч і не такої, як планували від початку. Без пріоритету для головних кандидатів від партій, які набрали більшість голосів. Я була прихильницею принципу головного кандидата і зробила все, що могла, подекуди навіть йшла на конфлікти із своїми колегами в Європейській народній партії, щоб знайти справедливе рішення для Франца Тіммерманса і Манфреда Вебера. Цього не вдалося досягти з багатьох причин. Тіммермансу та Веберу пообіцяли високі посади віце-президентів. Тим часом на головне крісло президента Єврокомісії, яке обіймав Жан-Клод Юнкер, погодили міністра оборони Німеччини Урсулу фон дер Ляєн. Їй 60, має 7 дітей, народилась у Бельгії, жила в Великій Британії та США. Це перша жінка, яка очолила оборонне відомство Німеччини. І тепер, якщо її затвердить Європарламент, стане першою жінкою на посаді президента Єврокомісії. Урсула фон дер Ляєн та Чарльз Мішель – істинні європейці. Останній стане президентом Ради Євросоюзу, який належить і до Єврозони, і до Шенгенської зони. Це дозволить йому висунути амбіційні формати. Чарльз Мішель – бельгійський міністр закордонних справ. Замінить Дональда Туска. Він і Урсула фон дер Ляєн підтримують санкції проти Росії, проте водночас виступають за діалог з Москвою. Більше того, фон дер Ляєн не бачить потреби у військовій присутності НАТО в Польщі, Латвії, Литві та Естонії. Її ефективність на посаді міністра оборони в Німеччині широко критикували, тож поки що гарантій, що цю кандидатуру затвердить Європарламент, немає. На місце верховної представниці ЄС Федеріки Могеріні пропонують міністра закордонних справ Іспанії Жозепа Бореля. Жозеп Борель, як міністр закордонних справ і колишній президент Європейського парламенту, буде сильним представником і захисником інтересів та цінностей Європейського Союзу у світі. Крістін Лагард з її досвідом на посаді директора-розпорядника Міжнародного валютного фонду стане хорошим президентом Європейського центрального банку. Тож чотири ключові посади обіймуть двоє жінок і двоє чоловіків. Щоправда, кандидатів, які посядуть позиції в Єврокомісії, ще має затвердити Європарламент. А от президента Європейського парламенту вже на свій розсуд обирали євродепутати. На цій посаді вони затвердили свого колегу та колишнього журналіста, італійця Давида Марію Сассолі. З Брюсселя Олена Абрамович, Іван Єрмаков. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Перші дні роботи нового складу Європейського парламенту уже відзначилися протестами. Кому і що не подобається в матеріалі Світлани Чернецької з Лондона. Свою роботу Європейський парламент розпочинає з класики. Це «Ода радості» – офіційний гімн Євросоюзу. А ось так його слухають британські депутати з партії Брекзиту, розвернувшись спинами. Ці політики на чолі з Найджелом Фараджем виступають за розлучення з Європою. І в такий спосіб показують своє ставлення до неї. Напрошується запитання, навіщо ж вони сюди балотувалися? Утім, колеги британців лише посміялися з їхньої витівки. Можливо, вони просто не люблять Бетховена. Втім, депутати з партії Брекзиту недовго гратимуть на нервах колег. Їм доведеться покинути Європарламент, щойно Британія вийде з ЄС. А це має відбутися вже в жовтні. Ще один протест влаштували іспанці, щоправда, не в залі, а під стінами будівлі. Сотні каталонців закликали Європарламент впустити на засідання трьох їхніх лідерів. На жаль, деяким обраним євродепутатам заборонили доступ до цієї будівлі. Це троє представників народу Каталонії. Ця інституція має стати на захист демократії та прав людей. Інакше довіра до неї буде підірвана. Наразі один з каталонських лідерів Оріол Жункерес за ґратами, а ще двоє – Карлос Пучдемон та Тоні Комін – переховуються від іспанської влади через звинувачення в сепаратизмі. Тому й не змогли отримати свої мандати в Мадриді. За кілька тисяч метрів звідси перебувають чесно обрані депутати до Європарламенту. Це жахливо, що вони не можуть сюди потрапити через страх бути арештованими. Через це мені соромно бути громадянином Франції.
Втім, не протестами єдиними. 21-річна студентка із Данії встановила рекорд як наймолодша депутатка в історії Європарламенту. Вона зосередиться на боротьбі з кліматичними змінами. А найстаршим політиком цього скликання став Сільвіо Берлусконі. Колишньому прем'єру Італії 82 роки. Він відомий не лише своїм багатством, але й вечірками «Бунга-бунга». Ще один рекорд – це збільшення кількості жінок у Європарламенті. Їх стало 40%. Це на 3% більше, ніж у попередньому складі. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч. Подробиці – британське бюро телеканалу «Інтер». Ізраїль в облозі, Україні транспортний колапс. Ефіопська громада влаштувала зіткнення з поліцією. Подробиці розкаже Антон Гудліб. Це не сектор Гази, це самісінький центр Тель-Авіва. Поліція намагається впоратися з агресивним натовпом за допомогою сльозогінного газу та шумових гранат. У всіх великих містах запеклі зіткнення демонстрантів із поліцією. Члени ефіопської громади виступають проти поліцейського насилля. На думку ефіопів, вони – громадяни другого сорту. Напередодні поліцейський, який відпочивав в одному з парків, втрутився у бійку ефіопських підлітків. Коли правоохоронець спробував їх зупинити, в нього полетіло каміння. Він вистрілив у землю, куля зрикошетила і вбила 18-річного Соломона Такі із Кір'ят-Хаїма. У місті вмить почалися й охопили всю країну стихійні акції протесту. Центр країни паралізували безпрецедентні автомобільні затори. Людям доводиться спати в машинах або добиратися до місць проживання пішки. Там, де водії намагалися самі розблокувати рух, зчинялися жорстокі сутички з демонстрантами. Разом з ефіопами в акції протесту брали участь і ті, хто їм співчував. Вони сиділи під колесами автобусів, вигукували в мегафони і усіляко висловлювали підтримку. Сварилися з водіями, які змушені були стояти в довжелезних заторах. Немає нічого вагомішого за права людини. І якщо ми живемо в демократичній країні, то дотримання свобод – найважливіший обов'язок. Утім, чи порушені права і свобода, ще доведеться з'ясувати. Слідство триває, відбудеться суд. Про права пасажирів і водіїв ніхто й не думає. Країну охопили заворушення. Зрештою, влада вирішила застосувати силу. Подібні інциденти майже по всій країні від півночі до півдня. Уже говорять, буцімто акція була добре зрежисована. На відео, яке відзняла поліція, добре видно, що учасники протесту провокують поліцейських на бійку. Протестувальники припиняти акції не збираються і погрожують навіть блокувати роботу аеропорту Бен-Гуріон. Влада, яка до цього часу дивилась на все крізь пальці, схаменулася і обіцяє відповісти силою, якщо безчинства не припиняться. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці. Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Хто навіщо скинув бомби на столицю Лівії та чому не витримала гребля в Індії? Про це та інше далі в нашому огляді. Авіаудар по передмістю Триполі зруйнував центр для утримання мігрантів. Загинули щонайменше 40 людей. Близько сотні постраждали. У притулку перебували біженці з Африки та країн Близького Сходу. Наліт здійснили сили лівійської армії під командуванням фельдмаршала Халіфи Хафтара. Він обіцяв розпочати бомбардування після невдалої спроби захопити лівійську столицю. Півсотні людей загинули в Нігерії внаслідок вибуху бензовоза. Ще близько сотні з опіками опинилися в лікарні. Автоцистерна перевернулася і місцеві позбігалися, щоб набрати палива. Аж раптом прогримів вибух. Пожежа охопила також сусідні будівлі та автобус, що проїжджав повз. Щонайменше шестеро осіб загинуло і ще зо два десятки зникли безвісти внаслідок прориву греблі в Індії. Трагедія сталася у штаті Махараштра на заході країни. Прориву передували тривалі зливи. Стихія охопила 7 селищ, 12 житлових будинків повністю знесло водою. На місці трагедії працюють рятувальники, поліція та волонтери. У передмісті Сан-Франциско сталася стрілянина. Невідомий відкрив вогонь по відвідувачах одного з торговельних центрів. Двох осіб тяжко поранено. Ще двоє зазнали легких ушкоджень. Їм надали медичну допомогу на місці. Територію торговельного центру оточили. Втім, зловмиснику вдалося втекти. Чому чоловік застосував зброю, невідомо.
У Тунісі поліція запобігла теракту. Знешкодили чоловіка, на якому, як з'ясувалося, був пояс шахіда. Чоловік викликав підозри у поліції, бо був схожий на бойовика, оголошеного в розшук. За ним простежили, оточили та відкрили вогонь. Але смертник устиг себе підірвати. На щастя, ніхто не постраждав. Тиждень тому у тунісській столиці підірвалися два шахіда. Тоді загинув один правоохоронець, і ще кілька осіб дістали поранення. Відповідальність за обидві атаки взяло на себе терористичне угруповання «Ісламська держава». Екоактивісти вкотре вийшли на протести в Лондоні. Організували акцію представники руху «Повстання проти вимирання», які вже проводили масові протести в британській столиці у квітні. Цього разу влаштували театралізовані вистави під штаб-квартирами 5 нафтових компаній. Вимагали дотримуватися Паризької кліматичної угоди та припинити бурити нові свердловини. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності є. А я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.